Здесь видно, 249. Чернігів без електропостачання, майже без водопостачання, майже без газопостачання і майже... Ворог продовжує наносити авіа і ракетні удари по місту Чернігів. Гибнуть мирні люди, дуже багато людей отримує поранення. Ворог наносить удари по цивільній інфраструктурі, там, де військових нема і не було. Сьогодні прилетіло в готель «Україна», я зараз тут знаходжусь, нема більше готелю, але є Україна, і вона буде.